На території Луганщини вирубують ліси. В березні цього року в Сєвєродонецьку за озером Чисте спиляли сосни на 2000 квадратних метрів. Ця ділянка належить Сєвєродонецькому лісомисливському господарству. За словами лісничого Ігоря Корнієнка, вирубка санітарна. Вирубували дерева, що в серпні 17-го пошкодив вогонь. С этой лесосеки древесина частично была реализована населению в виде дров. Население желающее, которое нужно для отопления эти дрова, пишут заявление и выписывают у конторы лесница за наличный расчет. Также на фермы, если они заключают договора по безналу, им завозится древесина. Місцеві жителі про пожежу поблизу озера нічого не пам'ятають. Факт лісового загоряння журналістам підтвердила провідна інспекторка Сєвєродонецького відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Вікторія Демченко. Та за санітарними нормами, каже заступник начальника Державної екоінспекції Луганщини Сергій Руденко, вирубувати дерева слід було протягом місяця з моменту загоряння. Санітарні рубки проводити потрібно, але, по-перше, там, де дійсно їх потрібно проводити, і безперечно з дотриманням вимог законодавства. Тобто під видом видалення лісу, пошкодженого вогнем, пошкодженого шкідниками або хворобами, буває так, що вирубують якісну ділову деревину. Чи вирубка таки законна? Продовження цієї теми дивіться у суботу в подіях в деталях.